Волиняни не хочуть служити в армії. У Волинському військкоматі бідкаються, що із більш ніж 3 тисяч осіб, котрі отримали повістки цьогоріч, прийшли лише близько 900 людей. Черговий призов на строкову військову службу розпочався з вересня. Із Волині мають призвати 245 молодиків, із них 170 служитимуть у військових частинах і підрозділах Збройних сил України. Понад 60 – у Національній гвардії, решта – в Державній спеціальній службі транспорту. Окрім цього, планують призвати ще 700 резервістів. Загалом планове завдання у цій частині призову виконали на 80%. Найохочіше йдуть служити у Луцькому та Володимир-Волинському районах. Зараз комісії обстежують призовників. Перша відправка запланована на початок жовтня. Призивають хлопців від 20 до 27 років. Вони проходитимуть службу спочатку в навчальних підрозділах, згодом у військових частинах. Командування запевняє, жоден строковик не потрапить у зону АТО.